Міністерство оборони Німеччини вважає, що гаряча війна між Росією і НАТО може розпочатися вже в 2024-2025 роках. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до слова по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати статтю в німецькому виданні «Bild», статтю дуже цікаву і надзвичайно знакову, і я, якщо чесно, навіть здивувався, що вона в цілому з'явилася, хоча потім подумав і вирішив, що не просто так вона з'явилася саме зараз. Але про все по порядку. Я виписав цитати, ключові тези із статті, і я їх вам озвучу. Міністерство оборони Німеччини в секретному документі в шокуючих подробицях реалістично описує початок гарячої війни між Росією і НАТО. Секретний документ Бундесверу «Колективна оборона 2025» розглядає початок конфлікту в лютому 2024 року. Росія запускає чергову хвилю мобілізації та призиває до армії додатково 200 тисяч осіб. Потім Кремль починає масштабний весняний наступ на фоні недостатньої підтримки Заходом України. Наступ Московії досягає успіху до червня 24-го та відкидає українську армію назад. Московія провокує агресію проти етнічних московських меншин в Естонії, Латвії та Литві. Відбуваються зіткнення, які, власне, Кремль використовує як привід для початку масштабних навчань «Захід-2024» із залученням 50 тисяч солдатів на заході Росії та в Білорусі з вересня 2024 року. В жовтні 24-го Кремль перекидає війська та ракети середньої дальності до Калінінграда та продовжує озброювати свій анклав, власне, продовжує пропаганду про неминучість війни Московії і НАТО. І таємна мета, за словами газети «Bild», таємна мета Путіна – підкорити коридор між Білоруссю та Калінінградом. З грудня 24-го року в районі коридору відбуватиметься штучно створений прикордонний конфлікт і заворушення з численними вбивствами. Саме в той момент, коли США паралізовані після виборів, це дослівно, Московія повторює алгоритм втручання до Східної України 2014 року на території НАТО, і це і є у сценарії навчань Бундесверу. США паралізовані після виборів. Це також дуже цікавий сигнал, який подає видання «Bild», і подає він його не просто так. В січні 25-го року відбувається спеціальне засідання Ради НАТО, на якому Польща та країни Балтії повідомляють про зростання загрози з боку Росії. Росія використовує пропаганду і під приводом загрози НАТО перекидає додаткові війська до Балтії та Білорусі, особливо в березні 25-го року. В травні 25-го року НАТО приймає рішення щодо заходів для надійного стримування, щоб запобігти нападу Росії на коридор у напрямку з Білорусі та Калінінграда. В день X, згідно з секретним документом Бундесверу, головнокомандувач НАТО віддає наказ про перекидання на східний фланг 300 тисяч солдатів, в тому числі 30 тисяч солдатів Німеччини. Цей сценарій, ймовірно, буде розглядатися для навчань НАТО. Речники Міністерства оборони Німеччини не захотіли коментувати, воно, в принципі, і не дивно, чому не захотіли, але... Те, що така стаття з'являється у виданні «Bild», це дуже, насправді, сильно і дуже знаково. Для України це, безумовно, корисно. Чому? Тому що, як мінімум, така стаття покликана налякати ту частину західного суспільства, яка вже дуже втомилася від війни України проти Московії, від нашої війни за наше, взагалі, самозбереження. Але чомусь втомлюються вони. Не всі, а тільки частина, і, знову ж таки, тут кремлівська пропаганда допомагає. Друге, це повідомлення з'являється від Міністерства оборони Німеччини. Німці за ментальністю – це, мабуть, найбільш педантичний, найбільш скрупульозний народ. Коли мова йде про аналітику, а всі документи з такого розряду пишуться саме аналітиками, то аналітик беземоційно, холоднокровно, скрупульозно, педантично перелічує всі можливі варіанти. Те, що саме такий варіант вважають можливим німці, говорить про те, що він дійсно можливий. Далі. Момент про параліч Сполучених Штатів Америки після виборів. А хто зараз може сказати, чим завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки? Поляризація громадянського суспільства в Штатах
Ну, я б сказав, досягнула просто небаченої кризи. Навіть криза після проведення виборів в 2019 році, коли там йшли суперечки стосовно фальсифікацій, і ця криза добряче поділила суспільство, і величезна кількість американців, понад третина, переконана, що дійсно були фальсифікації тоді в 2019 році. Але що буде зараз? Чи не буде якихось інших фальсифікацій чи інших скандалів? Знову ж таки, чи не буде доведено ситуацію до якоїсь громадянської війни, до конфлікту всередині, до якихось тотальних судів між собою, до ще чогось? Тобто варіантів може бути дуже багато. Проте педантичні німці розглядають найгірший варіант. Найгірший варіант – це параліч, і відповідно, коли Америка не буде втручатися безпосередньо і не зможе тримати руку на пульсі того, що відбувається. Для нас це також насправді дуже добре. Чому? Тому що тоді європейська частина союзників НАТО повинна брати відповідальність на себе і відповідно діяти. І це знову ж таки підштовхування європейських учасників НАТО вже зараз до певних дій. І це насправді надзвичайно важливо. Третій момент, з точки зору кремлівської пропаганди, яка зараз поширюється, і на яку Кремль вже давним-давно витрачає десятки мільярдів доларів кожного року, і ця пропаганда йде в першу чергу серед національних і консервативних сил Заходу. Я не втомлюся це повторювати. Чому? Тому що саме націоналісти і консерватори західних країн, інших народів світу, вони є нашими природними союзниками. І величезна проблема України, що ми не працюємо на цьому полі пропаганди. Але повертаємось, власне, до цієї статті. Сама поява дуже такої чіткої, обґрунтованої тези про можливу гарячу фазу війни між НАТО та Московією для пересічного обивателя західних країн, вона є дуже важлива. Якщо така лампочка індикаторно буде блимати в голові на Заході, то питання допомоги Україні в війні проти Московії, воно насправді не буде здаватися чимось дуже складним. Тим більше, що Міністерство оборони Естонії порахувало, що європейські члени НАТО повинні витрачати 0,25% від свого ВВП для того, щоб в Україні було достатньо засобів, щоб переламати хід війни. Це насправді дуже-дуже невеликі кошти порівняно із можливими загрозами. І вже на завершення. Не просто так удари по єменським хуситам і такий більший підпал близькосхідного регіону відбувся напередодні саміту в Давосі. Не просто так Ріші Сунак приїжджав в Україну саме напередодні саміту в Давосі і озвучував певні речі, привіз допомогу, наголосив, що допомога від Великої Британії не буде меншою, ніж була в попередніх роках, і так далі. Мова йде про підвищення ставок з різних боків. Не просто так ця стаття з'являється ще й після виборів на Тайвані, які, власне, виграв кандидат, який негативно ставиться до Китаю, до дипломатичного зближення з Китаєм і так далі. І не просто так вона з'являється за день до Давосу. Це свідчить про дуже-дуже сильне зростання глобальних геополітичних ставок. Ми не можемо знати закулісної природи, що там насправді відбувається, але те все нагнітання, яке можна спостерігати, а це саме нагнітання, це точно підвищення ставок з усіх боків, причому слідом за Великою Британією, яка пробує нарощувати свій потенціал геополітичного центру. Шляхом підвищення ставок пішла Німеччина. Щоправда, треба розуміти, що Великобританія, на відміну від Німеччини, керується англійською елітою, в той час як Німеччина більше знаходиться під контролем транснаціональних корпорацій, тобто глобалістів. Ну і знову ж таки, поява в такому виданні, як Більд, такої статті, зважаючи на належність Більд до глобалістичного пулу, але не таку, я б сказав, пряму жовту контрольованість цим глобалістичним пулом, якось так,
Ну, це також наводить на певні роздуми. От така ситуація, якщо коротко і в будь-якому випадку, нам з точки зору того, наскільки критичний для нас 2024 рік, поява такої статті в газеті Bild є дуже-дуже корисною, з якої б точки зору ми на це не глянули, тому що, ну, як мінімум, ми не залишаємось на самоті і слідом за Великою Британією, з її позицією, за позицією Балтійських країн. По суті, ми отримуємо таку непряму підтримку від Німеччини, яка є лідером Європейського Союзу, і фактично остання допомога, яку ми отримуємо від Європейського Союзу, майже наполовину, а в деяких місяцях навіть більш ніж наполовину, була профінансована саме Німеччиною. Тому це є особливо позитивно. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.